Завжди пам'ятайте, друзі, що те, що ми можемо, те, що ми можемо жити, те, що ми можемо творити, воно є здобуто великою, надвеликою ціною. Тобто наша з вами свобода навіть тут, вона є здобута тими, хто вчасно привіз сюди українську культуру і розбудував фактично Канаду. Це є наші емігранти. Це є перша хвиля українців, які приїхали і збудували Канаду. Ми так. Тому ваше завдання, всі, хто приїхав зараз, ваше завдання не осоромити українську націю. Ваше завдання розмовляти українською мовою. Це буде ваша перемога. Ваше завдання поважати навколо людей. Це буде ваша перемога. Ваше завдання подякувати вчасно. Вчасно подякувати, коли вам подали руку підтримки. Отже, на всіх вас є відповідальність, як сприйматиме Україну ця земля. Кожен з вас, хто тут стоїть, має відповідальність. І ви маєте це розуміти. Бо ми там маємо інакшу історію. Нам потрібно землю відвоювати. І в нас не завжди підбираються слова часом. Але українська мова понад усе, тому що це є серце України, це є єдність України, це є сила України. Я звертаюся до всіх, хто приїхав сюди, в цю чудову країну. Я вас благаю, не соромте мене російською мовою. Не соромте Україну російською мовою. Весь світ наклав санкції, весь світ проти Росії. І багато українців не можуть усвідомити, що вони є зрадники. Тільки через те, що вони не можуть перейти на бік України. Так це важко, я зрозумію. Але ви сюди приїхали, вивчили англійську. Вивчіть, будь ласка, українську.
я на ньому. І подарунок вам, тому що я була тут в приватних справах, але я не мала сили, щоб сказати собі, ні, я не піду, я хочу. Я хочу бути з вами, з кожним з вас. Друзі, я вас дуже прошу, тримайте українське небо ментально, духовно, словесно. Помагайте нам, бо в Україні страшне, що відбувається. І я бажаю кожному вас, хто тут приїхав, зберігайте українські звичаї. Зберігайте українську мову, українську пісню. У вас Різдво попереду. Будь ласка, робіть вертепи, колядуйте, тримайте це, бо прийде час, і Україна прийде до вас за цим. Збережіться тут, ви є в безпеці. Я вас дуже прошу. І хто має бажання, ось там, де піца пише, зелене, там моя подруга стоїть. Я привезла, звичайно, як всі, свої CD і співаник українських народних пісень зі всіма нотками і зі всіма куплетами, бо ми зазвичай знаємо одну, і то перший куплет. Я вас просто прошу, не здайтеся. Вам тут земля усміхнулась, але тримайте українське небо тут. Дякую, до зустрічі, дай Боже, наступного року.